опитані продавці даних магазинів, всі, хто мали доступ до цього комп'ютера, також вилучено відео, хто мав доступ до цієї кімнати, і наразі призначено експертизу для встановлення, хто включив цей запис. Показ цього фільму тривав лише декілька хвилин. Працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за статтею 301 частиною 2. Санкція статті передбачає покарання максимальне обмеження волі до 5 років або позбавлення волі до 5 років на цей самий термін з конфіскацією відеоматеріалів, які містять порнографічний характер.